Добрий вечір, дорогі телеглядачі. В ефірі спеціальний проект «Лото наживо. Пряма лінія». У студії для вас працює Олеся Вакуленко. Я нагадую вам про те, що ми працюємо у живому ефірі. Тож ви можете телефонувати та долучатися до наших обговорень. Телефон студії 050-210-08-98. Телефонуйте, ставте свої запитання або залишайте свої коментарі на сторінці у Facebook Live Лот Live. І сьогодні у нас у студії Ольга Акименко, начальник відділу освіти Новопсковської районної державної адміністрації. Пані Ольга, доброго вечора. Доброго вечора. Розпочати про розмову хотіла з того, що сьогодні святкується День української писемності. А як це свято проходило у Новопсковському районі? Ну, треба сказати, що День української писемності та мови Україна святкує уже 19 років, і в наступному році це буде вже ювілей такий невеличкий, 20 років. В 97-му році було встановлено указом президента України. І воно засноване на честь Нестора Літописця, пам'яті цієї видатної людини. І в честь цього свята в навчальних закладах Новопсковського району щороку традиційно проводиться дуже багато різноманітних цікавих заходів. Це конкурси знавців української мови, це різноманітні вікторини, театралізовані вистави, обов'язково конкурси малюнків проводяться. А завжди саме 9 листопада усі, і вчителі, і учні, і навіть батьки долучаються до написання всеукраїнського диктанту національної єдності. І потім деякі роботи відправляються до Києва. Зараз збільшується кількість людей, які беруть участь у конкурсі і всеукраїнському, і на місцевому рівні? Так, збільшується. Взагалі, щороку ми спостерігаємо все більше інтерес до цього заходу, тому що, оскільки тут не ставляться оцінки, так, цей результат тільки людина для себе отримує, це просто дуже цікаво. І дорослі, і діти, і навіть, знаєте, в сім'ях змагаються, ось хто краще написав, чи батьки, чи діти, старше покоління, чи молодше. Це завжди... У середині сім'ї також є трішечки азарт. Так, це спостерігається. І це для дорослих, для дітей, а, наприклад, у дитячих садочках також є якесь святкування, якесь долучання найменших дітей? Звичайно. Диктант вони ще писати не можуть, оскільки ще зовсім маленькі, але святкові заходи обов'язково проходять. Тобто вони знають, що це за свято, чому воно відзначається, з якою метою. І проводяться ось теж на рівні таких маленьких дітей різноманітні заходи і конкурси малюнків, теж вікторини. Ну, звичайно, на рівні знань таких маленьких дітей, але, звичайно, це все проводиться. А зараз ось рівень знань збільшується. Бачите в те, що діти, дорослі більше зараз знають, краще пишуть ті ж диктанти, ті ж вікторини? Ну, можна сказати, що рівень знань збільшується певною мірою. Ми можемо це спостерігати навіть по тому, що цього року у нас порівняно з минулим збільшилась кількість медалістів. Якщо минулого року їх було 5 і складався в формі ЗНО тільки один екзамен, цього року 3 було предмети винесено на ЗНО, а медалістів вже 11. Тобто, ну, мабуть, це свідчить про те, що знання покращуються у дітей. Навіть майже вдвічі більше, ніж навіть вдвічі, більше, це ніж дуже більше. Гарний показник. Так. Також хотілося поговорити про те, що зараз на всій території області йдуть відновлення дуже активної інфраструктури. Якщо казати про саме інфраструктуру освітню, зараз у Новопсковському районі, йде її відновлення? Так, воно йде і дуже активно. І в минулому році відбувалися значні вклади в заклади освіти, відновлення, ну, про відбудову ми не можемо говорити, бо у нас немає зруйнованих закладів, да? А скоріше про покращення їх матеріального стану. А цього року особливо можна сказати, що, можливо, навіть за всі роки незалежності не було ось такого активного відбудування шкіл. Цього року великі кошти дуже спрямовані на ремонти закладів освіти. Ми можемо сказати, що десь 10 навчальних закладів, у яких ми цього року змогли замінити, звичайно, частково, не повністю, але все-таки вікна на нові склопакети, двері замінили. Відремонтували у 3 школах покрівлю повністю на загальну суму десь 1,5 мільйона гривень. Утеплили ці покрівлі. Далі ми змогли замінити частково або повністю системи опалення
у деяких закладах і змогли придбати також котли нові. Тобто, в основному всі заходи у нас направлені на енергозбереження. Це такий тренд, який по всій Україні, в Луганській області також він продовжується. А це фінансування було з місцевого бюджету чи, можливо, з обласного, якихось програм, зараз дуже багато міжнародних в Луганській області? Так, фінансування було з різних бюджетів. Цього року частково ми змогли провести ці роботи за кошти освітньої субвенції, але дуже велику допомогу надав нам обласний бюджет, за що б хотілося сказати велике спасибі і обласній державній адміністрації, і особисто Юрію Григоровичу Гарбузу, тому що близько 5 мільйонів гривень тільки на освітні заклади було спрямовано цього року. Саме за обласний кошт ми змогли замінити повністю систему опалення у Кам'янській загальноосвітній школі. Заплановано у нас утеплення фасаду Новоросошанської школи на майже 1 мільйон гривень. Ремонт стадіону будівельник у Новопскові на близько 800 гривень. Ну, це дуже такі значні кошти для нашого району і дуже такий значний результат. Також наші школи беруть участь у різноманітних проєктах. Цьому році у нас Новопсковська загальноосвітня школа брала участь у проєкті ЮНІСЕФ. І було відремонтовано спортивну залу, причому повністю це покрівля замінена, утеплена, повністю внутрішні роботи, замінена підлога і проведено, ну і пофарбовано все це, розмітка, дуже красивий у нас спортзал, ми всі ходимо на нього милуватися. І також зроблено було утеплення арки переходу, що велика проблема була, вона дуже холодна і там завжди дуже низькі температури. Ось це в рамках проєкту ЮНІСЕФ. І ось маєте вже досвід співробітництва з міжнародними програмами. Чи планують інші школи, за прикладом ось цієї, яка вже отримала новий спортивний клас, чи планують також приймати участь у різноманітних програмах, писати, можливо, на гранти якісь заявки? Звичайно, ця робота буде проводитися. У нас є також і Міжнародний фонд ПРООН, в якому заклади освіти наші брали участь в минулому році і плануємо в наступному році. Там певна система, коли частково, більша частина видається фондом ПРООН і частково кошти громади. Тобто, якби спільний такий проєкт, і ось теж маємо можливість і змінювати покрівлю, і утеплювати, і замінювати вікна. Це все, звичайно, системи енергозбереження, які на сьогодні дуже актуальні. Якщо говорити також про саме матеріально-технічне обладнання самих класів, адже гарний спортзал – це добре, але якщо в ньому немає спортивного інвентарю, то в нього не дуже багато буде і охочих йти, адже важливо, щоб були гарні і мати, і матраси, все, що потрібно бути, що потрібно у спортзалі для того, щоб діткам займатися фізкультурою. Звичайно, це проблема досить болюча на сьогодні. Звичайно, не так швидко і не в такій мірі, як це хотілося, поповнюється матеріальна база саме наших закладів. Але можу сказати, що в цьому році також із коштів освітньої субвенції ми зможемо закупити частково спортивний інвентар, спортивні мати, м'ячі, ну і те, що замовляли школи певною мірою. І також велику допомогу цьому нам надає ЮНІСЕФ. Знову ж таки, надавалась нам допомога і спортивним інвентарем, і, можливо, будуть встановлені спортивні майданчики на території трьох шкіл у нас в районі. Тому ми цього чекаємо. Якщо говорити про клас, наприклад, біології, хімії, фізики, там така ж схожа ситуація чи трошки краще? Трошки гірша. В цьому плані гірше. Є таке в планах придбання цифрових лабораторій, але поки що це тільки плани. На сьогодні, на жаль, у нас фактично відсутні кабінети хімії в районі, тому що немає реактивів, немає оцих витяжних шаф, немає, тобто, матеріальної такої бази для того, щоб проводити ці уроки повною мірою. Тому вчителі зараз використовують можливості
електронної техніки і використовують оці віртуальні лабораторії. Це теж дуже цікаво. Ну, звичайно, краще було побачити це все. Це вихід, звісно, але краще на власні очі побачити. Так, а знову ж таки, можливо, є плани на наступний рік профінансувати чи знайти ось міжнародну підтримку? Так, ми будемо діяти і в тому, щоб намагатися закласти це в бюджет району, і хоч частково, звичайно, за один раз це неможливо все зробити, але все-таки хоч частково ми будемо. І, звичайно, будемо брати участь у різноманітних конкурсах, грантах, тому що сьогодні вони дають дійсно дуже широкий такий простір для шкіл фінансового забезпечення. Якщо говорити також, можливо, якусь таку загальну характеристику шкіл в районі провести, а в деяких є вже і утеплення, і нові котли, і нове покрівля, а якщо в цілому казати, наскільки ця удільна, наскільки багато цих шкіл, які відремонтовані? Ну, ви знаєте, ми намагалися все-таки рівномірно розподілити ці кошти, скажімо так, пропорційно, в залежності від величини шкіл, від кількості дітей, які там навчаються. Всього у нас в районі 25 шкіл, з них 15 – це школи 1-2 ступеня, 9 – шкіл 1-3 ступеня та одна гімназія. На сьогодні, звичайно, як і скрізь, кількість дітей в районі зменшується, на жаль. Минулого року у нас було 3300 дітей, цього року 2962 дитини станом на 1 вересня. Це тенденція вже стала до зменшення? Тобто, так, тенденція до зменшення спостерігається, так, мабуть, як і скрізь в Україні. Але все-таки, незалежно від того, що кількість дітей зменшується, мережа шкіл у нас утримується повністю. І на сьогодні ми намагаємося все-таки пропорційно на кожен навчальний заклад виділяти цю допомогу. Якщо там у більшій школі, скажімо, ми 30 вікон замінили на нові, то в менших школах там 7-5. Але все-таки ми намагаємося досягти 100%-ї, по крайній мірі, заміни вікон в класах. Тобто у нас залишається проблема, там коридори, підсобні приміщення. В багатьох школах ця проблема залишається. Але там, де класи, де навчаються діти, ну десь 90% ми вже вікна замінили. А якщо говорити про кадровий напрям, чи вистачає викладачів у дитсадочках, вихователів зараз, з цим є проблеми, чи комплект є? Щодо дитсадочків, можна сказати, що проблеми немає. У нас повністю дитячі садочки забезпечені, і на сьогодні спостерігається такий дуже приємний факт, що вчителі, чи, вибачте, вихователі, вони мають фахову підготовку, тому що коли тільки починали створюватися ці дитячі садочки, особливо пришкільні, то проблема кадрова дуже гостро стояла. І найчастіше там приймали вчителів початкових класів, тому що не було людей з освітою, саме дошкільною освітою. Але потім ті, хто вже прийшли в садочки працювати, вони вступали заочно на навчання, і на сьогодні майже всі мають освіту початкову, тому це не проблема. Більша проблема з кадрами в школах. Особливо це відчувається дефіцит вчителів природничо-математичного циклу. Це величезний дефіцит, і причому не тільки в районі, а, мабуть, в усій Україні, тому що ось спілкувалися ми з колегами як з області, так і з інших областей нашої України, і це спостерігається скрізь. Тому дуже якось тривожно, поки зараз у нас є ще вчителі старшого покоління, які викладають ці предмети, але ж вони все одно, рано чи пізно, вони будуть залишати свої місця. На зміну їм, на жаль, не приходять ні вчителі математики, ні фізики, ні хімії. З цим є велика проблема. А ось цю проблему, можливо, є якісь варіанти вирішення, можливо, якось залучення кадрів до району, чи то ось в деяких районах виділяють житло працівникам освіти, а схожі програми є? Таких програм на сьогодні, на жаль, немає. В районі немає такого житла, яке можна було б надавати молодим спеціалістам. На сьогодні у нас і не стоїть ще так гостро ця проблема. Вона стоїть скоріше на перспективу. Те, що ми бачимо, куди йдуть навчатись наші діти, тобто майбутні наші вчителі. І ми бачимо, що дуже мало їх вступають саме на ось ці факультети. Тобто, якщо, скажімо, філологія, там, англійська мова, початкові класи,
таких бажаючих багато і навчаються на ці спеціальності, а от природничо-математичні спеціальності, на жаль, їх менше. Як ви гадаєте, чому діти, випускники просто не обирають такі спеціальності, такий фах? Ну, мабуть, це пов'язано з тим, що все-таки на сьогодні престижність професії вчителя, вона дещо знижується. І ті діти, які мають хороші знання з математики, фізики, хімії, вони все-таки знайдуть себе не в школах на сьогодні. Вони будуть шукати можливості працювати на виробництві десь, там, де вони зможуть більше і краще себе реалізувати. Я вважаю, що в цьому проблема. А я хочу нагадати нашим телеглядачам, що ми працюємо у живому ефірі, тож ви можете телефонувати 050-210-08-98. Доєднуйтесь до нашої розмови, ставте свої запитання. І хотілося б також поговорити про інше, про такий культурно-освітній обмін, який зараз дуже активний між Луганською областю та Західною Україною, зокрема в освітній сфері. Зараз кілька вчителів з Луганської області поїхали до Львівщини та Тернопільщини, а знаємо, що є декілька вчителів із Новопсковського району також. Так, так. Це дуже цікава програма. І ще влітку, коли проходила серпнева конференція обласна, то Юрій Григорович Гарбуз виступив з такою ініціативою. І була тоді присутня на конференції міністр освіти Ліля Гриневич, яка підтримала гаряче цю пропозицію, ось провести програму обміну між нашими областями. Ну, спочатку це був тільки проєкт, і ми всі думали, ну як це, яким чином це все буде, чи це можливо взагалі вирішити. Але потім виявилося, що можливо. І виявили бажання 50 вчителів з Луганської області, дещо менше, близько 40 вчителів з Львівської та Тернопільської області. І ось відбувся такий обмін вчителями. І 24 листопада до нас в район приїхало троє вчителів. Двоє з Львівської області – це вчитель початкових класів Марія Миколаївна і Люба Нестерівна, вибачте, вчитель англійської мови. А з Тернопільщини до нас приїхав директор школи, вчитель біології Андрій Ярославович. І ось вони будуть перебувати в Новопсковському районі протягом місяця приблизно по 19 листопада. Зараз вже 24-го вони прибули, вже більше ніж тиждень вони працюють. Як проходив цей процес ось акліматизації, якщо можна так сказати, входження до нового колективу, до зовсім незвичного для них середовища? Ну, ви знаєте, ми думали, що, можливо, це буде складніше набагато, тому що було, я розумію, було тривожно їм їхати, якщо наші вчителі більш охоче поїхали, то я розумію, що ті, хто приїхали сюди до нас, ну, це справжні герої, тому що все-таки новини нас не радують, і люди, які живуть далеко від нашої області, вони вважають, що все-таки тут тільки у нас війна, і тільки ось якась така тривожна і напружена ситуація. Я розумію, що їм було дуже страшно їхати, і вже сам оцей крок, що вони наважились, це, звичайно, дуже багато говорить про цих людей. Але потім, коли вони вже приїхали, коли вони вже опинилися тут, то виявилося, що, власне, немає якоїсь такої проблеми акліматизації. Виявилося, що ми дуже схожі, ми маємо ті ж самі проблеми, ми одинаково дивимося на світ, і, ну, є, звичайно, якісь різниці менталітету, є якісь різниці в звичному побуті, але вони не такі значні, щоб відчувати так яскраво цю різницю. А от у спілкуванні з ними що найбільше вас вразило? Був якийсь такий момент, щоб ви почули, поговорили з ними, ось у нас так не роблять, чи то ми б хотіли робити так, як вони. Був такий момент? Ну, багато таких моментів, знаєте, от починаючи від навіть перших кроків, коли вони проїхали по, ну, майже через цю область, і вони були вражені нашими просторами, вони говорили, у нас такого немає, у нас, якщо закінчиться один населений пункт, то тут же починається поруч інший. І коли вони їдуть і кілометри і десятки кілометрів від одного населеного пункту до іншого, це, звичайно, вражає. А з цим пов'язаний, звичайно, і певний, ну, порядок на цій території. Звичайно, можна підтримувати його краще, коли густо населено за населений пункт, да, і за кожен той метр він доглянутий.
Ось на наших територіях, звичайно, це зробити складно, тому що просто у нас величезні простори, це ну, дуже так відрізняє. Велике значення, скажімо, в західних областях має на життя громади великий вплив має церква. От це відзначалося дуже. У нас, скажімо, ну, ми це втратили. Тому це теж така суттєва різниця між нашими менталітетами. А якщо говорити про шкільні, про освітні проблеми, то вони спільні, абсолютно. Коли ми обговорюємо і все, що відбувається сьогодні в освіті, і оснащення наших навчальних закладів, і всі оті проблеми, і, скажімо, психологію дитячу сьогоднішню, то взагалі ніяких різниць не відчувається. Якщо говорити про дітей, як вони відреагували на зовсім нових вчителів, які приїхали з Львівщини? Можливо, вони якось по-іншому будуть вести уроки, не так будуть контролювати тих учнів школи. Як вони на це відреагували? Ну, дітям, звичайно, цікаво. Найперше, це величезна цікавість. Вони ще тільки коли почули, що ось відбуватиметься така програма, вони приходили, розпитували, як це буде, а хто у нас буде, як вони будуть проводити уроки. Ну, звичайно, навіть просто приходить новий вчитель в клас і відбувається якийсь період адаптації, період звикання. А тут іще, скажімо, західна, який спрямована увага всієї області. Звичайно, ну, перша реакція – це цікавість. Але дуже швидко діти-вчителі знаходять спільну мову. І коли ось цей ефект новизни трішки втрачається, то далі просто починається робочий урок. І, звичайно, ну, щось приноситься нове, це дуже цікаво. Ми постійно влаштовували обмін досвідом, різноманітні зустрічі, круглі столи для того, щоб показати, що ось ми це робимо так, а ви це робите так. Це завжди для вчителів це цікаво, обмін досвідом. Зараз ось троє вчителів у Новопсковському районі, вони в одній школі чи в різних? Вони в різних школах. Ми вирішили дати можливість все-таки більшій кількості шкіл, скажімо так, охопити цим заходом. І вони, ну, це школи, які знаходяться близько. Це Писарівська школа, яка знаходиться поряд з Новопсковом. Це безпосередньо Новопсковська школа центральна. І Новопсковська газопроводська школа, яка теж знаходиться на території селища Новопсков. Якщо говорити про вчителів з Новопсковського району, вони були серед тих 50-ти, хто поїхав до Західної України? Так, у нас теж поїхало, два вчителі поїхали до Львівської області і одна поїхала до Тернопільської області. І вони ну, телефонували, звичайно, і розповідали про те, як їм там подобається, як їх добре там зустріли, цікаво, і влаштовують їм різноманітні заходи, екскурсії по області і до різних шкіл. Тобто вони дуже задоволені і говорять, що може ми тут і залишимось надовше. А ось у Луганській області ви плануєте якісь екскурсії, можливо, по Луганській області для вчителів Західної України, ті ж музеї, адже Луганщина багата на краєвиди і на історію, багато і музеїв, і є що подивитися гостям Західної України. Звичайно, ми не тільки плануємо, ми вже це проводимо, тому що ми вважаємо, що одна із таких цілей цього заходу – це познайомитися краще, познайомитися з людьми, поспілкуватися, для того, щоб побачити, що всі ми однакові, ми всі жителі однієї країни. І тому ми, звичайно, вже за цей час ми провели дуже багато таких ось заходів. Спочатку це було ознайомлення, коли перший і другий день приїхали гості до нас. Ми просто познайомили їх з районом, ми показали околиці Новопскова нашого, найбільш такі цікаві якісь місця. А потім просто вже робили екскурсії до навчальних закладів, тому що їх у нас 25, як я говорила, район у нас досить таки за площею великий, розкиданий, відстані великими школами. І кожна школа у нас, вона має якісь свої певні традиції, якісь свої певні напрацювання. Десь там прекрасний музей, а десь хор дуже хороший, там, ну ще щось. Тобто кожна школа має якесь своє обличчя. І кожна школа, взагалі, усі школи хотіли зустріти гостей. Ну, на жаль, у нас навіть такого часу немає, можливості такої, щоб у кожному закладі побувати. Але більшість закладів або вже приймали гостей у себе, або ще чекають і будуть проводити ці зустрічі. І от, зважаючи на такий гарний досвід, гарні емоції, як зі сторони приймаючої, так і зі сторони тих вчителів, які поїхали до Львівщини та Тернопільщини. А якщо буде ще такий проєкт, чи будуть освітяни Новопсковщини приймати в ньому активну участь? Звичайно, з величезним задоволенням. І я вам скажу, що чим далі, то тим більше буде бажаючих. Це так у нас було і з дітьми,
які відвідували Західну Україну ось на канікулах, там взимку і на Пасху були, і потім ось влітку вже період оздоровлення. Коли тільки були перші пропозиції, то, ну, знаєте, так, з обережністю, з певною, так, мало було бажаючих. Перші, нас здається, там 5 чоловік тільки поїхали. Але коли вони повернулися з своїми враженнями, і коли вони розповідали про те, настільки їх прекрасно приймали, настільки гостинні, добрі люди, які чудові, цікаві екскурсії їм влаштовували, то потім уже просто такий потік хлинув. І будь-яка уже пропозиція, яка нам приходить, то вже черга у нас виникає, і ми вже тоді, ну, якимось чином намагаємося там порівну всім розділити. То я думаю, що це так буде і з учителями. Тут просто перший крок треба зробити. Ось перші, ті, хто найсміливіші, вони, скажімо так, відкрили цю дорогу. А надалі, я думаю, що цей проєкт повинен продовжуватись. Також хотілося поговорити, ну так от в цілому про освіту, зараз дуже багато змін. Саме в цьому напряму у вересні стартувала зовсім реформа освіти, досить велика. Зараз як ви відчуваєте, які ви вже побачили в ній плюси, які мінуси за більш ніж 2 місяці її впровадження? Ну, звичайно, будь-яка реформа, її наслідки можна буде спостерігати вже значно пізніше. І коли ми побачимо, скажімо, хоча б оцих першокласників, які сьогодні починають випускниками хоча б 4-го класу, то це вже результати будуть реформи. Але навіть за цей короткий термін можна вже побачити, що є певні такі досягнення і є якісь недоліки у цьому. Дуже хороший дає результат те, що вчителі отримали більше свободи у використанні навчального часу. Тобто, в залежності від того, який клас, наскільки він чи сильний, чи слабший, вчитель може самостійно регулювати кількість годин на кожну тему. В залежності, бо ми розуміємо, що діти всі різні і класи дуже часто, підбір буває різний. І якщо це клас сильний, якщо він швидко засвоює, то вчитель може скоротити кількість годин на цю тему і, скажімо, перенести ці години на якусь іншу тему, можливо, більш складнішу. Раніше такої можливості вчителів не було, і це, ну, звичайно, додавало проблем. Ось це дуже такий хороший досвід. Ну, якщо говорити, скажімо, про спроби там писати олівцем для учнів першого класу, це досить таке суперечливе, і навіть не всі вчителі з цим погоджуються, але ми давали можливість усім бажаючим це зробити. Ну, тут ще такий момент, що більшість учнів, які приходять до першого класу, вони зараз відвідують дитячі садочки, вони навчаються в оцих дошкільних групах, і вони вже там, вони вже ж навчалися вже писати ручкою, і коли вони приходять, то це ж вони не тільки починають, у них вже є певний досвід, тому, ну, якось цієї потреби у них не виникає, це не адаптація для них, тому, ну, ось це нововведення, воно якось такого широкого розповсюдження не мало. Тобто ось за 2 місяці вже побачили і плюси якісь, і недоліки. А якщо казати, можливо, є якісь нововведення, які ви хочете ввести саме у Новопсковському районі у сфері освіти? У сфері освіти? Ну, досить складне питання, знаєте, хочеться, звичайно. Ну, сьогодні вам, мабуть, те, чого нам хочеться, якраз і воно вводиться у школу, тому що хочеться більшої свободи для вчителя, саме свободи творчого свого вираження. І це на сьогодні ось вчителі вже отримують, вони, скажімо, мають можливість уже використовувати ті форми, ті методи і засоби, які вони вважають за потрібне. Тобто головне, щоб був результат. Оця формальність у підході до освіти, вона відходить у минуле, коли тільки, скажімо, вимагалось ось інноваційні. Ось тільки інноваційні. Виходить воно, не виходить, дає результат чи ні, але потрібно було. Сьогодні цього не вимагають, і це, на мою думку, це дуже добре, тому що кожен вчитель – це індивідуальність. Один може ці методи використовувати, вони дають результат, а інший буде ці самі методи використовувати, вони не дадуть, бо він щось може інше. І тому, звичайно, ця свобода вибору, вона на сьогодні, це дуже добре. Пані Ольго, дякуємо за те, що ви були сьогодні з нами. На жаль, час нашої передачі вже підійшов до кінця. Дякуємо за те, що відповіли на всі наші запитання. Дуже багато тем сьогодні ми обговорили. Дякую вам. Я нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні ми спілкувалися з Ольгою Акименко, начальником відділу освіти Новопсковської районної державної адміністрації. З вами була Олеся Вакуленко. До нових зустрічей.